Свято наближається. Дітки з особливими потребами сьогодні отримали новорічні подарунки від гравців «Шахтаря». Це частина соціального проєкту «Давай грай», який нещодавно було визнано найкращим у європейському футболі. Діти мали нагоду поспостерігати за тренуваннями, а потім досхочу поспілкуватися з футболістами. Найбільшу популярність мали Жуніор Морайс та Луїш Каштро. Маленькі вболівальники не відпускали їх, навіть коли всі інші вже давно пішли у роздягальню. Шахтер постоянно проводит такие мероприятия в преддверии новогодних праздников. Я думаю, деткам очень приятно. И нам приятно пообщаться с детьми. Не у всех есть такое общение, допустим, как у меня каждый день, когда дети. Это всегда положительные эмоции и приятная и теплая энергетика. Поэтому, я думаю, и они уйдут домой с хорошим настроением, и мы можем с хорошим настроением поехать домой к своим семьям.